70 діток віком від рочку до 16 виховуються у Хмельницькому дитячому будинку обласної ради. Заклад закритого типу. Там перебувають вихованці, батьків яких позбавили батьківських прав. Усіх діток різні потреби, тому завдання працівників дитбудинку – зробити перебування вихованців, як удома. У цьому їм допомагають соціальні служби та розважальні заклади міста. 40 дітлахів завітали до кінотеатру, аби подивитися новенький мультфільм. Це для такого типу закладу, як наш, закритого типу, для діток дуже-дуже велика розвага. Тому що, ви розумієте, тут дитячий будинок, через дорогу школа, хочеться щось побачити більше, щось пізнати більшого. І соціальна служба дуже гарно працює в цьому напрямку. Дев'ятикласниця Богдана називає дитячий будинок домом. Адже піклування вихованців, можна сказати, чужих людей, рідне та по-сімейному тепле. А допомога громадськості розбавити будні приносить дівчині тільки задоволення. Зараз у нас канікули. Ми ніколи не сидимо вдома, завжди ходимо на різні вистави, на різні заняття. Впродовж тижня вихованці дитячого будинку планують відвідати ще декілька заходів. Ми дуже вдячні таким людям, що знають, що є такий дитячий будинок, що піклується про таких дітей. І це для нас дуже-дуже великий плюс. Ольга Лучинська, Володимир Вінськевич, новини телеканал «Ексклюзив».